На Росії тим часом виявили уламки гелікоптера Мі-8. Вони знаходяться на висоті близько 900 метрів. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на оперативні служби. Зазначається, що напередодні на Камчатці екіпаж гелікоптера Мі-8 перестав виходити на зв'язок. Згодом з'ясувалося, що гвинтокрил впав через зіткнення із горою. На борту перебували 22 особи, всі вони загинули. Зокрема, мова йде про 19 пасажирів та троє членів екіпажу. Нині відомо, що наймовірніше серед загиблих був і фінансовий директор Російського футбольного союзу Арсеній Замятін разом з дружиною. Я нагадаю, що 31 серпня на Росії повідомили про зникнення вертольоту Мі-8, котрий летів із селища Миколаївка, що на Камчатці, в напрямку вулкану Вачкажець. Відео з місця події пропоную подивитися. Ну, а тим часом в Тверській області на Конаківській електростанції ліквідують наслідки пожежі. Вона сталася внаслідок влучання безпілотника в ніч на 1 вересня. Очевидці відзначають, що на підльоті до самого міста фіксували близько 5 БПЛА. І хоча російська влада, зокрема місцевий губернатор, заявляє про те, що нібито їхня ППО збила всі дрони, місцеві говорять про пряме влучання в енергетичні об'єкти, ну а підтверджують ці слова і відео, які відзняли очевидці. То бачимо, що на відео, котрі нині публікують в телеграм-пабліках, видно також, що в приміщенні цієї електростанції, що там вибиті вікна, пошкоджень зазнало також і обладнання. Я нагадаю, що ось ця Конаківська електростанція – одна із найбільших в центральній частині РФ. Загалом це 8-ма за потужністю електростанція на Росії, її електрична потужність становить 2520 мегаватт, а теплова – 120 гігакалорій на годину. Фіксували пожежу сьогодні росіяни і на Каширській ДРС. Пропагандистські медіа посилаються на місцеву владу Кашира і відзначають, що нібито була спроба атаки трьома безпілотниками. Проте нібито жоден з них в ціль не влучив і жодних пошкоджень також нібито немає. А сам об'єкт енергетичної інфраструктури знову ж таки нібито продовжує працювати. Жертв і постраждалих, як зазначають пропагандисти, також немає. При цьому місцеві відзняли відео, на якому дуже чітко видно вибух. Очевидці відзначають, що після вибуху на місці зайнялася пожежа. Он ударив по ГРЕСу, все ударили в ГРЕС, блін. Нічого собі, зай. Ще ударили он у ГРЕС. Я тобі кажу, це шахіт летить, нічого собі. Я тобі кажу, я чую. Що це таке, блін, відбувається? Капець, блін. Катюх, по ГРЕСу б'ють по-нашому, прикинь. Довбаний насос, блін. Це що за прикол-то, блін? Зай, це в натурі в ГРЕС б'ють, блін. Додам також, що на Каширській ДРС у 2021 році розпочали ремонтні роботи та модернізували обладнання. Нині тепло, гарячу воду та електроенергію від електростанції отримують близько 25 тисяч росіян.